тихо прийшов, тихо йшов, ти розвідник. Тихо прийшов, громко пішов, ти офігенно підготовлена піхота. Я їх так зараз і навчаю. Якщо будете зараз подивитись, да, рота контрдиверсійної боротьби буде шукати моїх розвідників, які замаскувалися. Ну, зараз ми на це подивимося. То десь до місяця. Якщо хоча б є підготовка, я ж кажу, солдат, хоча б початково, ну, 3 неділі буде достатньо, щоб він опанував ази. Якості такі, як хитрість, зухвалість, от, і неординарність мислення. Тільки вони це все, це мої хлопці. Тому що якщо вони мене надурили, я думаю, ворога точно надурять. Думаю, що розвідник – це Рембо. Я кажу, хлопці, чим худіше, тим легше. Ваші накачені м'язи в сучасному бою, як кажуть, я б не казав, що геть нічого не стоїть, да, але... Я кажу, хлопці, хочете жити – вчіть, не хочете – я вам поставлю зразу не 2, а 200.